За рік пандемії Україна з держави, де була одна з найменших кількість інфікувань, перетворилась на лідера ковідного антирейтингу. Сьогодні ми треті в Європі та шості у світі. Не останню роль у цьому зіграла і відкладена та повільна вакцинація, яка почалась лише 3 тижні тому. За цей час щепили трохи більше 50 тисяч українців. Для прикладу, у США щодня вакцинують близько 2 мільйонів людей, а в наших найближчих сусідів – Польщі – по 27 тисяч. Рятувати вакцинну кампанію взявся особисто міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Заявив, що його категорично не влаштовують такі темпи. Мовляв, давав завдання щеплювати по 10 тисяч людей щодня, а не по 3-4. Та й до кінця року у МОЗі планували вакцинувати мало не 80% українців. Європейські аналітики менш оптимістичні. Кажуть, із такими темпами за півроку Україна щепить максимум 3% населення.